Кредитні шахраї на Дніпрян оформлюють грошову позику без них. Тепер у людей вимагають борг колектори, проте ті знизують плечима, мовляв, віддавати нічого, бо ніяких грошей не брали. Відтак змушені судитися, і судова тяганина затягується на роки. Із одним з таких ошуканих спілкувалася наша Галина Ізмайлова. Ігор Рівченко – інженер-електронщик. Говорить, ніколи не брав кредитів у дрібних фінансових організаціях. Проте восени 2018-го йому подзвонили невідомі і почали вимагати повернути гроші, які він нібито винен фінансовій компанії. Відтоді почалося справжнє пекло, говорить чоловік. Виявилося, на нього хтось оформив кредит у 10 установах. Загальна сума позики – понад 100 тисяч гривень. Іноді до 30 дзвінків на день буває, і це неудобно очень. Это получается, мне приходится телефон либо держать на беззвучке, либо, то есть мне нужно много общаться по работе, мне нужно как бы на звонки начальства отвечать. И у меня как бы нет для этого возможности, потому что иногда бывает просто смотришь на телефоне, ну не поймешь, кто звонит. Может быть, это какой-то клиент звонит и піднімаєш трубку, там тобі угрози якісь. Так Ігор живе вже третій рік. Скаржиться у поліцію і постійно судиться із фінансовими організаціями, аби довести, що гроші вони давали не йому. Был предоставлен не мой паспорт, не мой паспорт, то есть не мои цифры паспорта, не мой номер, но мои персональные данные, ну, которые касаются фамилия, имя, отчество мої, дата рождения і ідентифікаційний код. Дві фінансові організації визнали, що Ігор став жертвою шахраїв, каже адвокат Ігоря. Проте нині у них все ще 9 судових справ, де треба довести, що його клієнт грошей не брав. Кожен з нас може стати заручником такої ситуації, оскільки відповідність закон про електронну комерцію визначає отримання кредитів через систему інтернет з підтвердженням виключно тільки з одноразовим ідентифікатором. Якщо один раз взяла кредит, вона попала в Українське бюро кредитних історій, хтось може скористатися цим відповідності і, представивши з вами в системі інтернет, а саме заповнюючи анкету, вказавши інший номер, таким образом себе вертифікувати і відповідності підтвердити, що дійсно він та особа, і отримати. Саме так через інтернет на Ігоря і оформили 10 кредитів, говорить адвокат. З 2019 року у поліції розслідують цей випадок. Відкрили 3 кримінальні провадження. Перевіряють інформацію про укладання договорів щодо отримання грошових коштів в різних фінансових установах, направлені запити. Наразі тривають слідчі дії. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Все почалося з компанії «Компаньйон Фінанс», говорить Ігор. На сайті цієї компанії йдеться про те, що вони дають кредити і без фото зі своїм паспортом. Мовляв, розпізнати шахраїв можна і без цього. Телеканал «Відкритий» направив інформаційний запит до «Компаньйон Фінанс». На відповідь очікуємо. Адвокати ж радять усім, хто потрапив у подібну халепу, не зволікати, збирати докази, йти до поліції та до суду і не терпіти знущання колекторів. Тим паче, що з березня 2021-го їм законодавчо заборонили погрожувати боржникам і телефонувати більше, ніж двічі на добу. Детальні умови кредиту прописані не у рекламі, а у договорі. Тому знаєш що? Договір потрібно уважно читати. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».